У Дзвінницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини відкрили два кабінети відновного лікування. Реабілітаційне відділення сьогодні є чи не єдиним у всьому Богородчанському районі. Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки зусиллям громади та співфінансуванню з обласного бюджету. Деталі знають наші кореспонденти. Основну частину коштів для відкриття кабінетів відновного лікування надала Івано-Франківська обласна рада – 120 тисяч гривень в рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Також долучилися коштами районний та сільські бюджети, а також громадська організація «Все для людини». Ми готові йти на зустріч всім пропозиціям, аби вирішити ці питання. Мені дуже приємно, що Івано-Франківська обласна рада, яка 5 років тому назад започаткувала конкурс органів місцевого самоврядування на вирішення їхніх проблем, що власне в рамках цього конкурсу Дзвінницька рада виграла цей конкурс і отримала ту дещицю коштів, долучивши свої. Дзвінниця сьогодні на мапі Прикарпаття є прикладом того, коли влада обласна, районна, місцева, меценати об'єднались для того, щоб показати приклад, що в важкий час можна творити хороші діла. Завдяки проєкту обласної ради «Відновлення лікування хворих, реабілітація крок до успіху, до повноцінного життя», який готувала Дзвинницька сільська рада, вдалося придбати ряд обладнання. Водолікувальну кафедру або так званий душ-черко, два тренажерні комплекси, електровібромасажер, апарат магнітотерапії, інвентар для тренажерного залу. А також провести капітальний ремонт кабінету водолікування, обладнати палату денного стаціонару на 5 ліжок. Ми хочемо, щоб ці площі не простоювали. Ми хочемо, щоб тут діти, які мають порушення опорно-рухового апарату, ті сколіози, чи порушення осанки, ті діти, яких є не так багато, але є з ДЦП, могли б в цьому залі займатися, могли відновлювати свої функціональні можливості. Реабілітацію передбачають від малих. Ми передбачаємо, щоб на базі Слотвинської лікарні в дитяче відділення буде 5 ліжок створено реабілітаційних, і вони сюди будуть до нас приїжджати на оздоровлення. Так само терапевтичне відділення буде мати 5 ліжок терапевтичних хворих, травматологічні будуть мати так само відповідно і будуть сюди приїжджати недалеко від цих 5 кілометрів Слотвинська центральна лікарня. У відділенні реабілітації планують оздоровлювати і дітей, і дорослих з травмами нервової, опорно-рухової системи, а також хворих після інсультів та поранених в зоні АТО. Варто також відзначити, що на базі Дзвинницької амбулаторії в 2008 році спільним коштом обласного, районного бюджетів, а також спонсорів відновили роботу плавального басейну на дві доріжки довжиною у 25 метрів. Зараз у цьому басейні проводять уроки плавання для учнів Дзвинницької ЗОШ, а також практично для всіх шкіл району.